Коротше, є такий тип в репі Овжітель. E, -E e, робить він взагалі реально ахіряну музику. Я там чув його лише пару писань, але думаю, в нього є реально круте майбутнє. E, в нього має вийти альбом Овжіветель -E 2. Я думаю, це буде жир. Так що, коротше, Віталя, я твій великий фанат. Роби так, як ти робиш. Рухайся в тому самому напрямку.